Крім заміни вікон, ефективним є утеплення фасадів будинків. Якщо обшити квартиру пінопластом, температура підвищиться на 4 градуси, розповідає Володимир. Він утеплює відразу 6 квартир у цій багатоповерхівці. Каже, цього року побільшало колективних замовлень. Роботу має до кінця вересня. Руками працюєш, сіш, страшно, відра тягаєш, тяжело. У фірмах, що займаються утепленням фасадів, говорять, ціни цьогоріч зросли. Обшити однокімнатну квартиру коштує 5-6 тисяч гривень.